Доброе утро, мир. Я верю, меня слышно. И мне есть что сказать. И мне есть что сказать. Мы все суетимся и бежим, закладывая виражи, и перестали мечтать. Давай лишь ты достань. Забери меня. Почему со мной они хотят играть? А, потому что меня отбили Вита. Представляє. Відчуваєш легкий голод? Спробуй тук. Любить гринки флинг. Привіт, дами. Погляньте на свого хлопця і на мене. На нього і знову на мене. Ми такі різні. Але з новим Old Spice наші шанси рівні. Подивіться вниз, потім вгору. Де виз? Так, я на коні. Представляємо нову неприборкану колекцію Old Spice. Розбудив собі хижака. Холодно. Як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла до сну, тобі я втоплю свою весну. Тишиной.
захлопает в зеленые ладоши.